А зараз проблемний матеріал про Миколаївський яхт-клуб. Я пропоную подивитися далі. Миколаївські активісти б'ють на сполох. Громадська організація «Незалежна спілка спортсменів», куди входять не тільки професійні спортсмени, а й любителі здорового способу життя, вирішили прослідкувати, яким чином фінансуються установи. І головне, куди йдуть бюджетні кошти. Причина була то, що, будучи спортсменом, часто и я, и тренера мои, и вообще многие мои там спортивные товарищи слышали о том, что как бы денег в спорте денег нет. Посмотрите, какое положение в стране, война, кризис. И это было из года в год. Появилось жгучее желание узнать, сколько же это денег нет на самом деле. Так, протягом останніх місяців громадські активісти провели моніторинг витрат бюджетних коштів спортивних установ, організацій та шкіл. Головним питанням було прозорість використання. Відповідні запити направили до служб, які проводять фінансові інспекції. Далі, скажімо так, ответ в тому плані, що денег нет, має шестизначний еквівалент несколько десятків мільйонів, це тільки фінансування відділу спорту. Ми не беремо зараз міські гроші, ми не беремо гроші субвенції государства, які там виплачуються. Тобто, наприклад, на примірі 2015 року це порядка там, 26 мільйонів, 2016 рік це більше 30 мільйонів гривень. На досить цікавий факт звернули свою увагу активісти Незалежної спілки спортсменів. Наприклад, в обласній спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву з вітрильного спорту обласний яхт-клуб неодноразово виплачували з премії керівному складу. І цьому є документальне підтвердження. За 2015 рік премірувались в основному бухгалтер и директор. И, мягко говоря, премии бухгалтера были 300%, формулировка там, за подготовку спортсменов высших спортивных достижений, там, за плідну працю, плюс ежемесячные надбавки к зарплате в размере там, 50%, директор премировался там, на 100%. Все остальные працівники почему-то как бы, ну, премии не отримывали. Наслідок викриття таких фактів громадські активісти у жовтні 2016 року з відповідними заявами звернулися до правоохоронних органів. Нині слідчими Заводського районного відділу поліції проводиться досудове розслідування. На даний час досудовим розслідуванням проводиться слідство з метою встановлення чи спростування фактів вчинення посадовим осіб вказаної школи кримінальних правопорушень. Стаття, за якою було розпочато кримінальне провадження, частина 2 статті 191 Кримінального кодексу України, це привласнення розкрадання чужого майна, вчинення службовою особою, зловживаючи своїм службовим становищем. Більше інформації правоохоронці журналістам не надають, мовляв, таємниця слідства. Єдине зазначають – це злочин економічного характеру середньої тяжкості. Нині слідчі зробили запити до фінустанов та вже працюють з документами. Протягом 2 місяців обіцяють завершити розгляд справи. З нетерпінням на результат чекають і громадські активісти. Любое спортивное учреждение, я клуб не исключение, это в первую очередь кузница спортивной славы, спортивных достижений нашего города и нашей области. Я клуб в этом году будет праздновать 130 лет, и хотелось бы, чтобы после того, как информация будет более расширена, ну, областные власти обратили на это внимание. Миколаївський яхт-клуб є одним із найстаріших на території України. Це не тільки будівля для любителів розваг та спорту, але й відома архітектурна пам'ятка у стилі модерну. В цьому році виповнюється 130 років. Хочеться вірити, що ювілей супроводжуватиметься тільки урочистими заходами, а не фінансовим скандалом.